Вітаю, Наталю. Я вас добре чую. Ми продовжуємо працювати тут всередині власне саміту НАТО. Другий робочий день сьогодні дуже насичений. І справді сьогодні головне питання тут і те, що обговорюють всі журналісти. А що скаже Байден? Що скаже Байден на ту критику, дуже чітку критику, яку висловив вчора президент України Володимир Зеленський? І пізніше у Володимира Зеленського буде двостороння зустріч з американським президентом. Однак тут вже є люди, які мають певні інсайти. І справді, Наталя, зараз біля мене колишній посол Сполучених Штатів в Україні Джон Гербст. Джон Гербст є ще директором Євразійського центру Атлантичної ради. І я поставлю і ті питання, які ви просили, і багато що ще хочеться запитати. Тому... Hello, Mr. Herbst. Thank you for being with us. And let's switch in English. Дякую за те, що ви до нас приєдналися. Радо зробив це. So, you know, actually, my colleague Наталія Мосичук, who is working also in Vilnius right now, Мосичук тепер працює у Вільнюсі. І попрохала мене звернутися до вас з питанням дещо емоційним, але важливим для України. Як ви гадаєте, лідери НАТО подивляться в вічі президентові Зеленському після вчорашньої постанови не давати виразної обіцянки Україні приєднатися до НАТО? Кожен член НАТО розуміє, що Україна наражається на жорстоку війну. Війну на винищення з боку Росії. І дуже слабка мова комунікатору з приводу перспектив членства в НАТО для України. Ми бачимо, що принаймні 8 членів НАТО закликали потужніше висловитися на користь України. Хоча мова слабка, я думаю, що це для контактів з українцями дуже буде незручно. Отже, цікаво. Як ми чули, президент Зеленський дуже гостро зреагував на цю слабку мову. Чи маєте якісь вісті з приводу того, зсередини американської делегації, як вони відреагували на це? Ну, провідники американської делегації були дуже засмучені, і вони своє розчування висловили, говорячи з провідними українськими делегатами. І ці останні боронилися, вони підтримували цю постать. Вони вважають, що це не служить найліпшим інтересам НАТО і не на честь цієї організації. Отже, що має прозвучати на зустрічі між президентом Зеленським і президентом Байденом? Чи буде якась гостра розмова? Я підозрюю, що це буде обрада. Я не думаю, що ніхто з двох президентів не хоче, щоб була така розбіжність у висловах публічна. І, безперечно, Зеленському не треба повторювати своїх заяв, уже всі зрозуміли гаразд. Байден буде дуже захоплений оцінкою з боку президента Зеленського, але він не хоче з ним сваритися, я думаю. А надто прилюдно. Як важливо для президента Байдена в контексті ближчих виборів президентських в США? Його треба бачити як провідника, що може об'єднати, ВТШК такого. І ось така розбіжність у погляді НАТО. Як це вплине? Я думаю, що президент Байден дістав якісь неналежні поради. Бачимо, що його політичні радники, а не зовнішньополітичні, а внутрішньополітичні радники. Вони його закликали взяти участь у президентських перегонах. Якщо вони цього хочуть, то президентові Байденові треба було б надати всю зброю, потрібно для того, щоб нищівної поразки зазнала Росія на бойовищі. І зробити цілком виразно те, що Путінові було ясно, що Захід об'єднався навколо
Кола найрішучішої політики в обороні України. Не просто мова така крута в комунікатах, а дії відповідні. Отже, те, що адміністрація зробила тут, послаблює їхню позицію, наражає на небезпеку. Це не добре для президента, для його кандидатських перспектив у майбутніх перегонах і зовнішньої політики США. Отже, хай говорять гармати, але з приводу цього комунікату. Країна дуже засмучена, розчаровано з приводу його змісту. Ось що вас здивувало, коли ви почули відповідь провідників НАТО щодо України? І для мене це не несподіванка. Ми вже впродовж місяців знали, що адміністрація хоче випустити заяву дуже слабкого змісту. Такого слабкого, що держсекретар Блінкен місяць тому в Скандинавії зустрічався із міністром зовнішніх справ, і там було відповідна реакція, і збентежена була адміністрація, і вони почали похопцем готувати дещо ліпшу заяву, але і далі слабку, небагато ліпшу за попередній варіант. Вони залишаються віддані цьому курсові, може він зміниться з часом. Можна сподіватися, люди зрозуміють, що на кону для США, для НАТО, і це допоможе їм зрозуміти, що треба мати потужнішу постать у таких речах. Would you comment what is actually the reason? А як ви прокоментуєте, яка причина на те, що США діють ось таким чином, тому що 2008 року в Бухаресті США підтримували запрошення України, Грузії? Чому це змінилося? Інший провід, інші обставини, інші особи діють. Треба віддати належне президентові Байденові, визнаючи, що було б катастрофічно для США, для світу, якби Путін взяв під свою руку Україну військовим чином. Отже, ми надали надзвичайну підтримку військову, економічну, і треба віддати належне адміністрації з цього приводу. Водночас вони дуже обережно і навіть якось нерішуче діяли, надаючи перспективнішу зброю через блефи путінські, дуже грубі блефи ядерні, і це дуже шкодить. Ми маємо уже 70 років розглядаємо ядерну зброю, і ніхто з попередніх американських президентів не казав, що я не можу робити того чи сього через те, що ми боїмося ядерної війни. Це не ознака сили, це ознака слабкості. Отже, їх залякав Кремль, це зрозуміло. І це підірвало певним чином підтримку Україні, а це насупроти інтересів українських. Я хочу обговорити з вами безпекові гарантії Великої Сімки. Сьогодні оголосять, які будуть гарантії для України. Чого ви сподіваєтесь, які гарантії можуть постати, тому що Україна не має дуже доброго досвіду з такими гарантіями, чи є змога? Мога того, що виникне якась альтернатива членству в НАТО, поки що. Можна давати альтернативу якусь, якщо ця альтернатива гарантована від Америки для українського суверенітету і територіальної цілісності. Тому що в цьому суть 5 статті відповідних зобов'язань в НАТО. Але дуже багато є спантеличення такого з приводу цих гарантій. Люди тепер схиляються до так званого ізраїльського варіанту, але Ізраїль має ядерну зброю, і вороги Ізраїлю потужні, поважні,
не такі потужні, як Росія. Росія – ядерна держава, Україна – ні. І ті самі люди, що схиляють нас до такого варіанту ізраїльського, не можуть надсилати тепер, відмовляються надіслати Україні бойові, що потрібна зброю. Отже, здається, що це трошки так занадто хитромудро. Є якась облудність. Ось цікаво, що ми почуємо. Може, останнє моє питання буде. Чи ви вважаєте, що цей саміт прочиняє так зване вікно можливостей для України, для повного членства в НАТО ближчим часом? Чи вікно зачинилося? Чи ми маємо ще якісь шанси на наступнім вашингтонським саміті? Цей саміт – втрачена нагода, але це ще не кінець. Є велике число людей, що розчаровані від такого висліду, вважають, що Америка припустилася помилки, важної помилки. Треба якось посилювати політику Білого дому з цього приводу. Дякую, пане посол Гербст, за те, що приєдналися до нас і приділили свій час. Радо це зробив. Дякую.